Її талія 42 сантиметри. Та чи така ж тонка її натура? Діта Фонтіс. Вона точно знає, як дістатися вершин через ліжко. Хтось називає її витонченою стриптизеркою, а хтось – дорогою повією. Однак, чи існує людина, яка б знала її справжньою? Сьогодні ми спробуємо з'ясувати, що ховається під зовнішністю фарфорової ляльки. Така ж порцелянова душа чи просто розбите серце ображеної дівчинки? Колись один політик сказав, що можна вічно дивитися на три речі, і одна з яких – як роздягається Діта Фонтіс. На її стриптиз-шоу побувала мала не уся тусовка сильних світу цього, а фільми для дорослих за її участю вже багато років задивляються до дір тисячі чоловіків. А інші просто у цьому не зізнаються. Я позиціоную себе як еротична модель, тому мені було потішно знятися у дорослому кіно. Я не бачу у цьому нічого ганебного. І потім, ви думаєте, навіщо взагалі ви знайшли камеру? Щоби порнографію знімати, звичайно. Однак, переглядаючи роботу цієї розпусної красуні, складається враження, що вона з'явилася на світ уже у корсеті та панчохах. Зараз у ній важко впізнати народжену у провінційному Вестбранчі Хізерсвіт. Їй 13, і вона – бридке каченя, яке не хоче ходити до школи через постійне знущання однолітків. Великий ніс, зайва вага та нездорова бліда шкіра. Із самого дитинства суворий батько-машиніст запевняв дівчинку, чоловіки не звертатимуть на неї уваги, тому розраховувати можна лише на свій розум. Тоді у 13 у житті Хізер з'являється її єдиний вірний друг, який не покидатиме дівчину більше ніколи. Грим. Вона наноситиме на себе тонни маминої косметики, схудне майже на 10 кілограмів і почне ходити до школи розмальованою, наче вульгарна лялька. Щоб довершити образ, школярка доповнює його панчішками на підв'язках, прозорими корсетами та іншими звабливими аксесуарами. Консервативні батьки червоніють за доньку перед вчителями та нічого не можуть вдіяти. Не проходить і кілька місяців, як 13-річна розпусниця, відчувши свою сексуальність, мало не на людях втрачає цноту. На одному з пікніків зі своїм однокласником. Слава повії, що стала розноситися про неї після того випадку, робить дівчину неймовірно щасливою. Вона більше не сіра миша. Чоловіки хтиво дивляться її у слід. І від цього погляду схиблено на сексі Хізер кидає у жар від задоволення. Дівчина міняє сексуальних партнерів частіше, ніж свої корсети. У 18 вона вже точно знала лише дві речі. Перша – їй дуже подобається еротично вдягатись. Друга – вона обожнює скидати з себе цей одяг перед чоловіками. Дівчина розуміє, насправді вона завжди любила не секс, а те, як на неї дивляться перед ним. Ця пристрасть і приводить 18-річну дівчину у стрип-клуб, де у корсеті та у мережевній білизні народжується Діта Фонтіс, та, яку ми знаємо. Я цілком і повністю сфабрикована, але я вмію подати себе так, що усі втратять свідомість. Легко стати знаменитою актрисою чи співачкою, а ти спробуй, стань знаменитою стриптизеркою. А відомою Діта Фонтіс стала буквально у два кроки. У 2002-му всім відомий власник Playboy Хью Хефнер помістив її фото на обкладинку різдвяного номеру. У тому ж році їй зателефонував і її майбутній чоловік Мерлін Менсон. У нього така жахлива дикція, я ні слова не розібрала, що він від мене хоче. Почулося, що запрошує сходити на якусь підліткову рок-групу. Пам'ятаю, подумала тоді, ну зовсім вже клепку втратив. Над тим, що саме хотів від неї Менсон, Діта Фонтіс довго голову не ламала. А одягла свою улюблену білизну, взяла пляшечку абсенту і навідалась у гості до Мерліна, де й провела усю ніч. Менсон був такий гучний та буйний, але при цьому якийсь абсолютно неживий, ніби сам із себе зроблений. Так, звичайно, вони склали з ним чудову пару, дві фантастичні підробки. Діта навіть не розуміла, що у Менсоні вона знайшла своє власне відображення. Завжди у масці, завжди без емоцій. Не людина, а манекен. Їх тримало разом не кохання, а назавжди сховані під тоною косметики дитячі образи. Однак цей союз двох бідолаг тривав недовго, і Менсон, підтримуючи своє самолюбство, зрадив дружині-стриптизерці із красуною-актрисою. Можливо б це розбило серце Діти Фонтіс, якби воно в неї було.
У нас з Менсоном виникли непереборні розбіжності. Я особисто поклоняюся не сатані, а своїм шовковим трусикам. Діти приписували романи ще з низкою чоловіків. Поговорювали, що палка танцівниця звабила чоловіка своєї подружки Вікі Девіда Бекхема. І хоча інформацію спростували, та після загадкової смс-переписки футболіста з дітою, Вікторія з Фондіс більше не спілкується. Втім, усе, що робиться з вигляду бездушна жінка, ніщо інше, як спроба забути болючу їй минуле. Саме для цього Діта Фонтіс оселилася у своєму власному вигаданому світі, де ніхто більше не сміє її образити. Світі краси, корсетів та блискіток. Світі, де вона танцює, а нею захоплюються. Адже, як то кажуть, хтось художник, хтось мама, когось потрапляє блискавка, а хтось просто роздягається.